Анка. О, Юра є. Знімаємо Юру. Дай боєчко. Зоєчники. Ламаємо. А Юра. А Зоя. Добре є. Привіт, народ. Нарешті взяв з собою оператора. Но оператор може матюкатися. Так що дивіться, дітей подальше. Дай божечко здоровечко. Поки дощ іде, болото відпочиває, заготовим трохи дров. Поїхали з нами. Давай, давай, Юрик, заїжджай. Їдемо в такі мальовничі місця, осінній ліс. Включаємо поніжайку в колясці. Погнали. А води то наляло, то наляло. Пам'ятаєте, на днях по гриби їздив? Не було пеньків. Тепер заїхали в ліс, дивіться. Красота яка.